Долучаємо до ефіру Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вам доброго ранку. Ну і питання досить просте. А справді, якщо кораблі, вже 4, да, мають таку можливість під наглядом авіації, можливо, авіації партнерів від країн-членів НАТО, можуть все ж таки вивозити наше збіжжя, то до чого тут Росія? Тим паче в контексті останніх, скажімо так, їх хотілок, да? А давайте відновимо те, і третій, і десятий, і свіфт, і санкції знімемо, то навіщо нам Росія? Чи вирогідний такий сценарій, на вашу думку? Доброго ранку, безпечного тижня всім українцям. Зрозуміло, що такий варіант вирогідний, якщо в цей процес включаться країни, як Туреччина, Румунія, Болгарія, які також ходять до акваторії Чорного моря, плюс гарантувати безпеку будуть наші сили оборони, якщо в них достатньо буде систем ПВО та іншого військового обладнання для цього, то так, як виходило цих 4 судна в 12-мильній зоні, так само можуть заходити нові судна і виходити. Але це має бути спільна робота, через те так були відповідні звернення, були також відповідні перемовини серед там агрокомітету народних депутатів, їхніми комісіями на найвищому рівні, це на рівні Офісу Президента та Кабінету міністрів. Чекаємо відповіді, чекаємо позиції світу, тому що експорт – це одне з найболючіших питань, які сьогодні є в аграрії, тому що збирається врожай і стоїть він безцінь, потрібно безцінь просто віддавати, що неможливо, бо має виплачуватися паї. Сьогодні 8 мільйонів паївникам України збирають ці гроші. Ну і аграріям потрібно заходити, вже розпочались осінні жнива і так само осіння посівна озимих культур, щоб аграрії посіяли озиму пшеницю. Це надважливо для України та й для світу в цілому. Пане Дмитре, поки організовують благодійні збори підприємці, щоб допомогти військовим захистити порти Дунаю, водночас окремі підприємства і агровиробників включають до ініціативи Grain for Ukraine. Скажіть, будь ласка, а яка частина взагалі не долучена до цих процесів? Маю на увазі не до збору на прожектори, а ось до включення в такі ініціативи. Як тоді вони рухаються? Чи в принципі в цій черзі на Grain for Ukraine, на те, щоб переправляти збіжжя, коли відновиться, можливо, зернова угода, залучені абсолютно всі агровиробники і всі ті, хто може експортувати збіжжя? Ну, дивіться, якщо стосується, що агропідприємства підтримують наших військових і що вони підтримують забезпечення безпеки портів, включаються всі. Я скажу, що напевно, що по забезпеченню Збройних сил України, сил взагалі оборони України, там джипами, пікапами, бусами, то агропідприємства, фермери від маленького до великого, напевно, займуть перші місця в Україні, тому що десятки тисяч автомобілів були закуплені, всіма повністю закупляються на сьогоднішній день. Так, пікапи для того, щоб встановлювати відповідне обладнання і кулемети, і обладнання ці для освітлення неба, щоб забезпечувати безпеку. Що стосується поставок майбутніх зерна по цьому коридору, який буде безпечний, це будуть всі. Всі сьогодні, навіть хто зареєстрований в державному агрореєстрі офіційно, хочемо також так зробити, щоб від малого до великого фермера кожен міг взяти участь в тендерах по державним закупівлям. Щоб не тільки великі компанії, а любий от малесенький мав змогу постачати там свою продукцію на Збройні сили. Зрозуміли, пане Дмитре. Дякуємо вам. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.